У селищі Дніпровському Кам'янського району оновили стадіон. Футбольне поле випробували товариським матчем. Розминка, сигнал арбітра і матч розпочато. У змаганнях зійшлись місцеві спортсмени та збірна облдержадміністрації й Української асоціації футболу. Покриття хороше, дуже легко грається на ньому, на тому, що було не дуже удобно приймати м'яч. А так мені подобається поле. Раніше теж були гарбки, і не було волейбольної площадки, баскетбольної, не було тренажерів. Ну і далі і ще приходилось бігати постійно за м'ячом, теж забора. Ну, сітки не було ж там. А зараз все хорошо і удобно. Стадіон побудували заново. Футбольне поле застелили штучним покриттям, зробили майданчик для занять баскетболом та волейболом, облаштували бігові доріжки та зону для воркауту. Це от дійсно сучасний стадіон з сучасним штучним покриттям, з площадка для кросфіта, з доріжками для занять легкою атлетикою. Тобто місцеві мешканці зможуть повноцінно займатися спортом. І я хочу сказати, що це досить такий потужний подарок саме для громади. На полі точилися футбольні пристрасті. Хлопці атакували, передавали точні паси, блокували спроби супротивника заволодіти м'ячем. Обидві команди відзначилися голами. Вболівальники не стримували емоцій. Це особий день. Ми його чекали майже 2,5 роки, але цей день не став. І ми бачимо своїми очима, що такі забудови будуються не тільки в городах, а й в селах, в селищах. Це перлина нашого селища. І наше тепер завдання – зберегти цю перлину, щоб користувалися не тільки ми, а наші діти і наші онуки. Після гри юним футболістам вручили комплекти м'ячів, а ще пам'ятний кубок та солодкі подарунки.